Міні-будинки для ветеранів безхатченків зводять школярі УША. Дітей на добру справу надихають місцевий волонтер із Лос-Анджелеса, який свого часу сконструював невеличку хатинку для жінки з вулиці. А нині з таких будинків виросло ціле паркове містечко. Всі подробиці у наступному сюжеті. Швидко, дешево і практично. Міні-будинки для безхатьків-ветеранів зводять переважно з дерева. Елвіс Саммерс уперше взявся за цю справу 2,5 роки тому. Якось він вийшов із свого будинку і побачив жінку, яка спала просто неба. Смокі, так звали жінку. Було близько 60. Вона жила на вулиці і спала просто посеред бруду. Усі навколо знали її, але піклуватися про неї не надто поспішали. Вигляд в неї і справді був кепський. Це відлякувало перехожих. Тоді я вирішив для неї першою звести такий будинок. Після першої вдалої спроби американець вирішив не зупинятися. Знайомився з безхатьками прямо на вулиці і здебільшого допомагав ветеранам, які з різних обставин опинилися на вулиці. Ніхто не має бути безхатченком і жити в самотній в одній із найбагатших країн світу, адже у кожного має бути місце, куди він може повернутися. На канікулах школярі зголосилися допомогти волонтерові і зібрали за $6000 на добру справу. Дітей робота захопила. Бачили б ви їхні обличчя, коли зводилися стіни. Вони кричали: «О, ми справді це зробили». Коли мені сказали, що учні 4-х і 5-х класів хочуть допомогти, я дуже зрадів. І, звісно ж, сказав, що в такому разі ми спорудимо ще більші хатинки. Міні-оселі вже й важко нині назвати міні. За розміром вони побільшали утричі. Я вражена. Мені все подобалося від самого початку, коли ми працювали над стелею і стінами. І як потім усе це склалося, ніби у конструкторі. Це так приємно будувати щось для людей, які допомагали нашій країні. Такий досвід є не в кожного. Нині у проєкті задіяні 135 школярів. Разом з ними працюють також 15 студентів. Роботи ще чимало. У планах команди також облаштувати душові кабіни і перукарню у парковому містечку для безпритульних. Загалом Саммерс разом із помічниками вже спорудив 42 міні-будинки. Вони легко розбираються і у разі потреби їх можна перевести у зручне для господаря місце. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.